Ну що ж, друзі, вітаю. Хочу з вами поділитися інформацією. Якщо у вас не вистачає ізоляції на вікні, то це не проблема. Ви можете взяти приклад з Укрзалізниці. Чесно кажучи, вирішення проблем у потягах Укрзалізниці, чесно кажучи, вражає. Тому що нещодавно ми розповідали про те, як у потязі Рахів Одеса владнали прорив каналізаційної труби, просто замівши віником. Проте хочу вас заспокоїти, успіх закріпили і вже на кінцевій зупинці в Івано-Франковську наслідки аварії просушили, просто просушили. А тут трошки інша історія в потязі Одеса-Чернівці. Я прошу звернути увагу ось на це фото. На ньому ви бачите, як не вистачає ізоляції на вікні, тож усунули ось такими нанотехнологіями, просто запихавши туди всередину пляшку. Ну, власне, також хочу вам нагадати трохи цікавої статистики, що з березня 2021 року щомісяця будуть підвищуватись ціни на проїзд у потягах на 2%. А також хочу вам нагадати, скільки отримала голова наглядової ради Укрзалізниці зарплатні з 1 вересня 2018 року по 30 квітня 2020 року. Це склало 13 мільйонів гривень. Тож, така цікава статистика. Ну і, в принципі, це вся інформація. Сподіваємося, що наші потяги будуть дійсно якіснішими. Ну і якщо вас, друзі, хочу вам ще раз нагадати, якщо ви можете долучитися до вирішення проблем в нашому місті, обов'язково надсилайте нам усю необхідну інформацію за номерами 096-305-0048. Це наші соціальні мережі. Або долучайтесь до нас за номером безкоштовної гарячої лінії за номером 0800-305-0048. Ну а тим часом я, Яким Папоя, оперативний штаб Одеса Лайв, продовжуємо змінювати наше місто на краще.